Стрімко наближається День Святого Валентина, свята всіх закоханих. Правда, є не тільки закохані з великої літери, але й закохані з маленько-мізерної букви. Наприклад, закохані чи заохані у доброго царька, в руський мір, посконщину, зрадництво власної країни, гроші, владу, грабунки тощо. Про одвічну боротьбу добра і зла, закоханих і закоханих заоханих, моя нова поезія. Я вітаю всіх закоханих. Кохання вічне, а зло минуче. Когда умолкнут все песни, которых я не знаю, в терпком воздухе крикнет последний мой бумажный пароход. Гудбай, Америка, где не был никогда. Прощай навсегда. Возьми банджо, сыграй мне на прощанье. Останній день Америки. Прихисток закоханих в русский мир. Валентинки, машингверики. Підписує заоханим наш жовнір. Радіють жертви системи, втраченій у межигір'ї цінності. Злодії знаходять теми, але втрачають гирі, фофуді, пінності. Стабільний калооборот бандюків, хамутинок стихає, петля, ширячи рот, шибениць валентинок мотузкою їх кохає. Мотузяне кохання тхне смертю зіпсованим ладаном. Пахтить невблаганно й відверто, цілуючи шию жадібно. Не, братан, останній день Америки, мотузяне кохання. Goodbye, Америка, о, где не был никогда. Прощай навсегда. Возьми банджо, сыграй мне на прощанье. Стали слишком малы твои твердые джинсы. Нас так долго учили любить твои запретные плоды. Goodbye, Америка, о, где я не буду никогда. Песню, которую...
помню навсегда. Спасибо. Да здравствует Америка и слава Украине! Гей, відкривайте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися батьку у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ще живі.